Творчість, що стала відображенням душі, у краєзнавчому музеї відкрили виставку «Параски Хоми». Присвятили її 90-річному ювілею від дня народження мисткині. З дитинства Параска працювала в колгоспній ланці. Любила малювати, але для суспільства її талант відкрився тільки у 1968 році, коли син Ярослав показав малюнки своєму вчителеві, професійному художнику Юліану Савці. Саме він побачив у них неабиякий талант. У родині колекції налічується чимало творів художниці. Після тривалої перерви роботи мисткині представляє її невістка Степанія Хома. Каже, має місію популяризувати творчість свекрухи. Коли в неї було натхнення, це, наприклад, рано. Вона рано мусила вставати, і це було її обов'язок малювати. Намалювала, відложила. Коли були, ми зробили нові виставки, це було для неї натхнення. Чоловік їхав туди, він розказував, що чи. Це було для неї натхнення. Почута нова пісня, це була її нова картина. Пісня, ну а що, знаєте, природа, вона просто йшла в поле, і там вона набралася того натхнення. Не маючи художньої освіти, Параска Хома досягла майстерності у декоративному розписі. У її картинах переважають квітково-рослинні композиції. Їх авторка малювала на папері гуашу і акварелю. Художниця була дуже самобутньою, оскільки вона жила звичайним сільським життям, так би мовити, і це було її хобі. І, знаєте, існує така теорія, така історія, що, власне, вона бачила рослини, тваринний світ, але і вона їх відображала, але по-своєму. Тому в її роботах ми бачимо квіти, ми бачимо листя, ми бачимо суцвіття, але воно не таке, як є в природі. Надихалася вона природою, але малювала свої інтерпретації. Останні 3 роки життя Параска майже не зводилася з ліжка, але все одно щодня малювала. На виставці представили близько 500 полотен, написаних в останні роки її життя. І це тільки крихітна частина зі всієї колекції, розповідає невістка. Степанія каже, вдома з роками зберігати їх стає дедалі важче. І оце одна проблема, навіть один внук, він мав бути сьогодні, але він поїхав на фронт і він передав. Сказав просить, щоб вже на століття, щоб було музей. Картини дуже багато, і це тягар на мої плечі, тому що про це думав чоловік. Шкода, що пропаде та вся праця, архів, це все, розумієте, то є архів, є вишивки, ну все може пропасти. Аби вшанувати відому народну мисткиню, а також підтримати талановитих людей, у їхній праці була заснована обласна премія імені Параски Хоми, яку вперше вручили у 2018 році. Землячка художниці Галина Філіпова каже, за життя праця мисткині була належно оцінена тільки серед вузького кола знавців. Саме на похороні Параски Хоми Олександр Сич дав розпорядження Володимиру Федораку для заснування премії імені Параски Хоми, яка присуджується раз на 2 роки самодіяльним майстрам і художникам. Також, окрім робіт художниці, в експозиції є декілька творів її сина. Маючи мистецький хист, Ярослав Хома увесь час присвятив матері, допомагаючи у оформленні картин та організації виставок. У 2016 році вони майже одночасно пішли з життя, залишивши багато полотен, які можна буде оглянути на виставці упродовж 2 тижнів. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.